Поддержку! Да, вовремя я успел. 10 секунд начал снимать его сразу. Давай еще раз. Если на 10 секунд опоздал, начал снимать, то не успел бы его. Мы на горку съем. Можно? Проходите, проходите. Ближе, Петрой! Да, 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 да. А я смотрю, у меня телефон выключенный и куча звонков включил пропущенный. Думаю, что за... А я думал, у меня телефон включенный, знаешь, я положил в карман, а он где-то, понял, где-то нажался и выключился, и куча звонков пропущен. Да, давай. Внимательно, левая зона! Опорные, левая зона, внимательно!
Пищали за Петру! Куприта тоже! Назад. На. Я штатив взяв, той другий. Як це я назвав? Взяв штатив. На ДСШ? А я не знаю, він щось сам виключився. Десь, мабуть, їхав, нажав, слухай, не виключився і... Він виключений. На який? А, я нічого не реєстрував. Я просто дивився анкету, я нічого... Де? То фестиваль вже давно пройшов. Той фестиваль вже пройшов. Ти бачив. Я не реєстрував. Там немає. Алло. Це ж я був зайнятий, а я думав, що телефон включений. Я нічого не реєструвався, там нема моєї анкети, нічого не записано. Ти бачила, що я там щось заповняв? Ну то реєстрація не означає, що я збирався реєструватися. Тим більше, то вже пройшов. То фестиваль вже давно пройшов. Подивитися, коли там фестиваль проводиться, які там умови, коли він буде. А зачем говорити про те, що вже відбулось і зовсім планів про це у нас немає? Зачем про це говорити? Може мені ще поговорити з тобою за фестиваль, який був 2 роки назад? Зачем? Смисл? Ну то я й тобі сказав, що я. Але ж для того, щоб тебе повідомити, треба подивитись, на чому реєструватись, правильно? Ну то ж подивився, поняв, що це нам не підходить. Все. І забув просто закрити. Все. Чим? Нема про що? Нема про що говорити. Якщо буду, я захочу кудись відправити, я тебе повідомлю. А поки що я нікуди не відправляю. Не збираюся. Ні, коли я тобі повідомлю, коли я захочу відправити. Я тобі ще раз говорю, з руським язиком все. Чи українським. Я не реєструвався без твого відома, я тобі ще раз скажу. Та ж я тобі об'ясняв чого. Откуда, то я ж откуда знав, що він виключив. Це ж не я його виключив. Ну, так получилось. Я сам удивився, що телефон виключив. Я сам удивився, що телефон. Ти там знімаєш чи ні? Бо ти мені не заважаєш працювати. А як я міг підняти, якщо я не знав, що ти виключений? Та як я міг підняти, якщо був зайнятий? Я ще грав. Ну то забувся, ти розумієш це? Забувся. Ну так получилося, чого ти на мене наїжджаєш? Ти наїзд якийсь встраюєш. Ура!
Хорошо, все, вибач, давай, я сейчас занятий. Потом созвонимся. Перестань погрожувати. Так а не наїжджай просто і все. Я не буду. А ти теж напоришся на проблеми, коли починаєш мені наїжджати, наїздами говорити. Нормально говори, спокійно говори. А чого ти не. Ні, ти просто запитай мене. Ні, просто у тебе якісь претензії. Запитай мене, чого так. Я ж тобі об'яснив. Ти мені кажеш, ну то ж, а що ти робиш мене винувати в тих случаях, коли я не спеціально щось зробив. Це не є спеціально. Да, это чувство. Ну то выбить. Вибач. Так, ну що я не спеціально виключив телефон. Ну вибач тоді. А ти вибачся тоді за те, що наїздом. Так я ж теж не винний, що телефон в мене виключив. Ти що там робиш? Да, почув, що ти робиш там? Ти можеш відповідати на питання, а не далі грузити? Давай, давай, пошло! Так, щоб ідея прийшла, треба побачити цю ідею. От я побачив цю ідею, а ти мені починаєш розказувати за те, що я побачив ідею і тепер винувати в чому, чи що? А зачем говорити те? Я можу 100 по таких побачити, а що про кожну тобі маю говорити?
Ну, я тобі казав, що якщо будуть, я тобі скажу, якщо будуть відкриті. А це вже закрите. Хорошо, я тобі повідомлю. Добре. Ти що робиш? Ти можеш відповідати мені? Ты можешь ответить мне на вопрос, ты где? Ну, то ты снимаешься? Нет, ты же ответь мне нормально. Че ты? То, ну хорошо, то ты снимаешь? То все, давай. Мне нема коли цяцька за тобой. Давай. Алло. Надю США. Да. Кто имеет по 4 желтые карточки? Да, я сбрасывал. Да. Да, там было, по-моему, в высшей 2 игрока. И в первой вроде бы тоже 2. А вы мне назовите, может, я вспомню фамилию. Кто там должен был? Я, может, вспомню. Ну встань, Мазур! Сердец! Уйди! Уйди! Да. А, ну может быть, да. Ну, я не помню, чего я его записывал. По-моему... Стой, Антон! Ну, я помню, да, да. Младший точно получал, а Федорко старшего, да, вроде бы не было. Ну, да, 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 да. Угу. Ну я его точно не записывал, что 4 желтых. Федорка точно не записывал. Кого-то другого. Не-не-не, кого-то другого я записывал. А вы там, да, снимаете? Ой, на Локомотиве? Да,
Алло. Я просто хотів знати, що конкретно щось, і все, мені більше нічого не треба. Я не хамлю. Ну все, вибач, я зараз перезвоню наперед. Добре, давай. Я не можу одночасно працювати. Стоять, Антон, стоять! Глубже, глубже, Антон! Давай,
Як знімається? Нормально? Нормально. Чи ти сюди?
Це ви за кого граєте? Португалію? Так? А ви... Давай! Молодец!
Середина, Антон!
Тошка, середина, тебе не цікаве там нічого. Ще раз кажу, та ти набігаєш дальньою ближньою, а не ближньою ти без бігти. Куди? Вот так.